Доброго дня усім присутнім на нашій сесії. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядженням сільського голови номер 30 від 30.05.18 року про скликання 20-ї сесії Новокопанчанської сільської ради. Присутні на сесії зареєструвалися Гіркіл Богдана, Тимочко Іван Олексійович, Кенцело Юрій Романович з газети «Громадський контроль Яворівщини». До сільської ради обрано 14 депутатів. На сесії присутні зареєструвалися 10 депутатів. Більшість депутатів є присутні, поступила пропозиція сесію, 20-ту сесію від 26 червня розпочати. Так, переходимо до порядку денного нашої сесії. Ви всі маєте на руках, думаю, нема потреби зачитувати. Я хотів зауважити, я за тим, щоб порядок денний перечитав, тому що тут є дуже багато питань, які були не розглянуті, не досліджені. Так що тут питання, напевно, як моїх половину з того всього, що тут є, треба буде зняти, крім тих питань, що треба звернути людям земельні. Так що які ж ми з минулої сесії перебували? Так, тому що тут з минулої сесії ті, що першочергово розглянути, людям затвердити земельні питання, щоб люди не чекали. А далі прочитайте порядок денний, тому що тут є питання, які були не розглянуті на комісіях і не досліджені. І ті питання, я рахую, що на цій сесії нема потреби розглядати. Які саме питання не були? По бюджету, наприклад. От вчора я особисто був присутній на бюджетній комісії. Ми розглянули тільки про зниження податків. Ви ще щось розглядали? Ні. Ми зараз виходить, що за кожне питання ми будемо голосувати. Ставимо на сесію чи не ставимо? Ти за таку пропозицію? Шановний головуючий, нас є 145 рішень треба винести сьогодні. 145 рішень. То є половина з них є затвердження, половина питань, які, в принципі, могли давно вже зробитися. Ми все зігнали в одну сесію, і сьогодні багато питань реально не досліджених, тому що от, за сміття то таке питання просто поговоримо, бо не просто поговорив собі. Далі, про внесення до змін до бюджету сільського, я вчора був на бюджетній комісії, я про ті зміни нічого не чув. Хто за пропозицію Василя і Степана, прошу голосувати. А в чому у нас? Про розгляд кожного питання, зокрема, порядку денного. Та має зачитати голову чи порядок денний? Це нормальна річ, це регламентом передбачено. Це регламентом? Кожен має на руках віднести, кожен зачитав. Ну, присутні не знають, ми не знаємо. Наприклад, я маю такий порядок денний, що тут і не вписані ті питання, що вносилися додатково. Є якісь, що виключилися, я не маю повний порядок денний. От, будь ласка, там є внесення зміни порядок денний, а тут в мене змін немає. Питання перше, порядок денний. Слухай. Організація збір вивезти готове сміття. То питання не вивчене, взагалі ми дійшли якоїсь думки, нічого не дійшли, просто якесь винести питання жодного конкретного рішення, ми нічого не думали, то треба переносити на нині наступну сесію. Шосте. Про внесення змін до правил благоустрою населених пунктів. Тоже на наступну сесію. Питання восьме. Про затвердження розпорядження сільського голови. Це постанова Кабінету міністрів про підвищення зарплати. Вчора я особисто був на бюджетній комісії, ми то питання навіть не прочитували. Його навіть не було згадано на бюджетній комісії. Чому Іван? Ну, має говорити щиро. Що, вчора ти то питання піднімав, чи, наприклад, бухгалтерка, чи... Вчора ви чули про те питання? Ви на земельні піднімали. А, на земельні. Ну, то на бюджетній комісії, це на земельні. Питання про земельні комісії, не бюджетні. Я не чув пропозицію щодо вас на питання. Перенести на цій сесії. Далі ставте на голосування. А що там вивчати, якщо то є постанова Кабінету міністрів? На що ми голосуємо? Є такий порядок прийняття? Там, наприклад, потім знову виходить, що хтось платить зарплати, ми не знаємо, що конкретно шуми. Та ті ж проєкти були на комісію, то чому ви не розглядали? Віра Михайловна, я не знаю, якщо комісія... Це питання до голови комісії. Комісію заставити, коли він ходить туди-назад, він не працює, він не розглядає проєктів. Хто не розглядає? Ви, Роман Іванович. Ви вчора чим займалися на бюджеті? Я взагалі маю поклапити не присутню. Ви перейшли на земельну комісію. Ви розберіться це з головою комісії, а не депутатів. Ви не переходили на земельні питання. Тут не йдеться про розпорядження, що Кабінет міністрів, але депутати мають знати, про що вони голосують. То має розглянути голова комісії, чи не знаю, хто тут має сказати.
підходить розпорядження, а вони нам підставили перед фактом, є 145 питань і про затвердження. А він тих знає, що за затвердження. А може мені затвердження не повідати десь півсвіти? Я маю, що читаєте. Віра Михайловна, ви не лукавте, а ви робіть, тому що я говорю 3 роки, ви робіть, от є депутатів 13 жобів, ви робіть 13 проєктів рішень. Нехай собі депутати проходять за 20 днів про третє рішення. А ви, шановні депутати, проходьте і скапці під проєкт рішення. 12. Про визначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу на земельних торгах село Наконечне Перше в формі аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації біля автомийки. Ми виставляли купу земель на аукціони. Що ж нічого не робили? Питання розглядалося, наскільки я знаю, прямо присутній на земельній комісії, то питання розглядалося на земельній комісії. Слова земельної комісії, чого ви мовчите? Для чого його знімати? Питання розглядалося. Є пропозиція депутата, ставимо на голосування. Прошу голосувати. Ну, фактично і перенесення з тобто і сесії. Так. Ми так всі питання знімемо. Ну, знімемо, то знімемо. А тут 140 питань. Але... Іван Вікторович, на сесії має проводитися хоча б як мінімум 2 або 3 рази в квартал, а не раз в квартал і 145 питань розглядати. Тим більше, що земельні питання вирішуються позачергово. От є пару питань, має мінімум раз в місяць має розглянути це питання. Сесія проводиться один раз в квартал. У мене є пропозиція по суті цього питання. Є пропозиція внести зміну в регламент роботи сесії сільської ради. І у цьому пункті, де який ви тільки що пояснюємо, значить, що раз в 3 місяці, зробити запис, що сесія проводиться не рідше, ніж раз в 1.5 місяця. Або записати. Може, щомісяця скликати? Можемо, але ми не скликаємо. Тому що ми 3 роки вже про того говоримо, що треба сесії скликати частіше, дуже багато питань. Але порідку все рідко ми скликаємося раз в 3 місяці. Я не все поправив, Кейкович, я проти пропозиції. Моєї поправки проти, наскільки ми вже тут працюємо, як тільки незалежна держава стала, і не менше раз в 3 місяці, і такого запиту у нас не було, що такої нагальної потреби проводити раз в місяць чи раз в 1.5 місяця. Ми є на громадських засадах, і кожен має свою роботу, і кожен має свою родину, сім'ю, і він повинен думати, як її годувати. А не тільки ходити кожен день, достатньо раз в 3 місяці. Дане питання вносить на затвердження. Але чи ви про зміну до регламенту? Щодо проведення сесії. Я маю право сюди прийти. Не маєте права. Я в день тебе на мене вже два.
Закінчимо то питання. А просто не той час. Давай закінчимо сьогодні то питання. Люди воюють, і останкора, і пожежну, розумієш? Ви з ними воюєте. Я не знаю, як там зараз. Але ви розумієте, сьогодні в Страчі, недалеко коло вас, така велика проща. Невже вам треба було? Ви розумієте, в нас є такий садовий, як тільки свято Хрусенське, він робить дива. Так само ви, може ви скаменетеся, для чого вас було сьогодні збирати, коли я вам перекрити, щоб ми щоб всі добиралися хто куди. Для чого в такий день вам було збирати в той цирк? Я не розумію, ви що його спеціально так збирали? Чи як? В такий день, коли весь Ямарський район, коли війська область їде в срач молитися. В Синютки починається зібрання сімей загиблих і рамитних. Хляно забезпечує і рамитних, і постійно забезпечує землею. Ми не знали, що є земля. Найшли дві? То треба було нам приїхати зі Львова, вас заставити зробити документацію землі. Ви мені поки що одну землю надали під садівництво. Ви мені дали так, от, так по справедливості. Дві, Ірина, дві. Де? Я кажу? Садівництво дві. А де ви мені дали? Чому ви мені не дали тих перших рядах, де понадбирали всі, а там мене вкинули під ті мусорбіки? Ну, почнемо з того, що депутати надавали рішення тільки, наскільки я знаю. Зателефонували мені, сказали, Ірина, приїдьте, заберіть свої документи. Тоді я мала поїхати з ним, щоб він мені розміряв ту ділянку, де мені надали. Він документи шукає, перегорнули все, документи щастя. Немає документів. Без земельного. Десь за тиждень я зустрічаю голову сільської ради, а вже чую, що десь там буде мойка. Ну там щось вже почалося так, ну менше з тим. Тож я кажу до голови, слухайте, десь Ярославович, мої документи щезли. Ви там можеш, бо я вже чула, може ви щось там пробуєте, ви дивіться, та де Ірина, все нормально. За тиждень він мені телефонує. Ірина, розумієш, така ситуація, там з твоїми документами, там є зміни, ми тепер переносимо, бо тому що там має бути дорога. Коли було все питання з тою землею, цілий рік виводилося питання про виділення земельної ділянки, і цілий рік ніхто з депутатів ні слова не міг сказати, що це земля Ірини Митрик. Так, ви голову подивили. Ну я не розумію, як так можна маневрувати. Ну, то є просто жах. Ви розумієте, ви не заставите нас сваритися ні з Іриною, ні з Атовцем. Ми побратими не за то воювали. Депутати голосують надати Митрик Ірині 25%, так? Так. Ми проголосували надати. Так. Те заяви є межі встановлені. 10 метрів від того, чи ми надали 25%. Ми всі знали, що там є земля. Ми знаємо, що вона має 25%. Чи не на 5 метрів, чи на 25%. І саме цікаво, що пакет документів є від Ірини і нею підписане. Ну, це вона ж бачить. Я взагалі не знаю. Ну, Ірина, там всі підписує. На звільній комісії я бачу це пакет. Голова наголошував, що він Ірі Митник дав 2 гектари. Зразу через ділянку, там де сосна, через дорогу, 2 гектари. І друге, я зазначав на всіх сесіях, і ви це знали, де та ділянка. Я її прив'язав до кадастрового номера. Вона була чітко зазначена, кожен знав, що надуйте, але ви дали
депутату дали при дорозі, та треба було Ірині в самому кращому місці дати. Чого ви? Діло в тому, що скільки ми, як депутати, були, по-перше, в заяві чітко вказується, де надається ділянка. По-друге, то нехай може подивитися по всіх голосуваннях, які ми голосували. По-друге, всі чітко депутати, як ми всі присутні, всі чітко знали, що Ірині дали і конкретно нам так розказували. Не знаю, що робили, документи, які робили. Але конкретно де їдали? Після от мойки і тої землі, що перепадали ділянка. Після того землі. Вони не надали. Коли ви понадавали землю, вибачте за слово, дітям, яким виповнювалося по 18 років, ви понадавали. А тому хлопцеві ви не дали. А потім судити каже, не вихований, то він не гад, як можна бути вихований, як ви просто тупо його. Нас є одна біда в сільській раді, то є насправді дуже велика біда. Тому що ми голосуємо в темно, ми не знаємо, за що ми голосуємо. Дивіться, от є, наприклад, 100 питань, і тут вказується, от надати дозвіл на таку ділянку для розроблення питань, але ніхто не вказує чітко, де та ділянка знаходиться, в якому на місці. І ми вже з цим боремося, дуже довго говоримо, виїжджає земельна комісія, чітко вписується, в такому місці стільки, ніхто нічого не робить, розумієте? А по малу а ми потім стикаємося от такими випадками. Але на даний момент подякую, тому що стосується циганка, там зазначена як ділянка, кадастровий номер. А я взагалі кажу, я скажу, що Ірина має, що у них є накладна смерть. Я як депутат, я того не знав. Я вам щиро говорю. І я би гарантую, що і Оля не знала, та я не буду вже назвати там. Дивіться, мені здається, той цирк надує цим. Ви, як виконуючи обов'язки голови сільської ради, зараз зі своїми помічниками маєте розібратися з землепорядником. Треба поміняти, міняєте, ще треба, берете учасників АТО. Вони мають першочергове, не ваш працівник сільської ради, не ваш депутат. Учасники АТО, сім'ї загиблих, виносите сесію, їх задовільняєте їх. Ми приїжджаємо до вас, робимо футбольний тут матч, куліжваримо все, знаходимо примирення і село живе, існує далі. До чого ви ведете село? Ніхто не поступиться, поки ви їх не забезпечите, поки Іру Митник. Мені вже стидно, я вже до синютки, синютка вже каже, так все в порядку. Ми йдемо вам на зустріч. Ви або беретеся за розум і робите порядку. Задовільняєте всі потреби учасників АТО. Це наш ультиматум. Ні, ми перевернемо це на конечне зговори на діло. Ми вже прокуратуру запишемо. Богдан, будь ласка, ми знаємо, що у вас немає містобудівної документації. Тобто, через ми маємо знайомих в Держгеокадастрі і так далі. Ми просимо вас, задовільнити потреби учасників АТО, мешканців села на Конечного першого дня. Не чужих. Так, сім'ї загиблих. Героїв Небесної Сотні. Потім після того тиснемо один одному руку, як Богдана Воля, проводимо якийсь футбольний матч, варимо куліш і закриваємо на цьому питання. Депутати депутатами зібрати всіх учасників АТО, наприклад, другу з першого, раз на другому, другий раз на першому клубі. І визначити ділянки. От є у нас деякі ділянки, там теж от були, є там спірні питання, де кому не подобається, що там наша земля. Якщо підходять або в тому місці, там по стільки до сотиків, і я думаю, то питання можна вирішити. Але почесно ні разу і не зараз. Скільки разів я говорила, знайдіть, бо мене теж серце болить, щоб надати їм, вони заслуговують надати їм ці ділянки. В тому місці, і я за те, щоб їм надати. У нас є одна біда, що у нас землями, тобто голова земельної комісії і вся комісія не зацікавлена в тому. Значить, треба вирішувати або то, щоб їх міняти, або щоб просто хтось розглядав то. Тому що, дивіться, Роман не пішов, йому погано стало, навіть там з Богом здоров'я, і він не стоїть, що сесію не прийде.
не прийде. І що, а що ми вирішимо без голови земельної комісії? Нічого. Землевпорядник погано, нічого ми не вирішимо. Я би є голова земельної комісії, просто зробити звіт його всіх земельних ділянок. Ніяка сотка землі, ніякий гектар землі не вартий сліз і ризик. Якою чоловік загинув? Знали ми цю ситуацію. Ми прекрасно знали, яку я колись пережила біду, аварію. І ви так зі мною поступили. За ті гроші ви продали бляха... Совість. Я вам скажу чесно, зараз у нас є у Львові, ну, віднайшли ще одну сім'ю загиблої, яка не отримала землі під садівництво. Ми звернулися під Львовом, Басівка, голова надав. За документацією робить сільська рада сама, навіть не бере від неї грошей за свій кошт. Розумієте, це є повага до матері загиблого. Вас повага в селі, я не бачу ні до кого, ні до тих хлопців, ні до неї, ні до кого немає. Вас тільки гроші, гроші, гроші. Депутати, які так на людині говорять, то їх кажуть, а хлопцям не потрібно давати. От хай прийдуть і передадуть, ми скажуть, що вам не треба дати землі. Все, тоді визначимо собі місце, щоб не було тільки питання до вас чи до вас депутатів. Ми визначили або в тому місці, або в тому, там по скільки сотиків. Я думаю, питання взагалі просте. Ми тут робимо цирк з нічого. Ну так, він ходить по селі, збирає підписи, що є там українська навчання, який збирає їм землі. Наприклад, в Ірини є син, який тяжко хворий, який вона потрібна. Ні, ви хоч знаєте щось? Ви звернулися кудись? Я до нього не звертала. Так вони мають самі підійти, спитати, чи в тебе є проблема якась. Може тобі чимось допомогти, а не ти маєш кудись. І благодійний фонд, можливо, знайти. Може якогось підприємця знайти, щоб опікувався тою сім'єю, що на конечному нема двох підприємців, які б опікувалися дітьми. У мене тиждень лікування його по його хворобі. На нашу душу 16 тисяч гривень. Я нікому про то не говорю. Я до сьогодні приходжу, а ви тут ще мене перепродують. Не от ще не перепродують. Я ваші сільські раді плачу податку. Я 100 тисяч сільські раді маю платити податку. Я плачу, я не відповідаю. А чого ви маєте? Я плачу у свій час. У мене був кредит. Я податкова мене тепер оподаткувала на 71 тисячу, то зараз я сплачую. Вони не можуть списати? Зараз я в сільську раду сплачую 71 тисячу податку. Ну там ще про це принесе, то я всі 150 сплачу. І ви заявили, що навіть чогось відмовилися? Ну язик в нього, він нині впав недаром. І розумієте, оця жіночка казала, що ми так впадемо, ми так не впадемо, бо ми за правду. А він впав неправду, він ще й на неї обманює, що вона відмовилася в користь циганка при всьому селі. Дивіться, ну то треба зробити інакше, бо ми вже майже дійшли до спільної думки, щоб видавати, ми знайшли вже землю, де видавати учасникам АТО. Але я вже говорю, що тут вже скривати. От є Іван Ількович, Михайлівна Потожная, бо ми вчора навіть на бюджетній комісії це питання підняли і дуже сильно сварилися. Він розказує, що учасники АТО просто, вони не мають ніякі привілегії, і їм земля, яка ми не зобов'язані надавати. Хто таке розказує? Це має чергову дати. Хто? Він блокує, от блокує якраз то саме головне, що ми маємо вже до спільної думки дійшли. Ми сесію не проходимо, ми переносимо, що ми робимо? Давайте щось. Оля, переносити і робити знов цирки? Ну, не треба, треба розібрати атошників, і хто той розумний шукає, що атошники не треба давати, хай скаже, пацани, вам ОСГ не треба. Получи купняка і... А давайте, а що він хтось пішов? Що він хтось пішов? Що він дивиться, не скаже, пацани, він дивиться по селі, а ти вчора? Ти що, не чула розмови? До речі, вчора, чого він сьогодні не став перед ними і не сказав того, що він вчора розказував? Вчора засідала бюджетну комісію. Так як ви любите дуже землю, чого вам? Хто вам? Пішли, так. Пішли. Переноситься на п'ятницю, на другу.